Це сталося в Єгипті. Читає авторка. Всі назви закладів, місць, події та імена героїв вигадані, будь-які співпадіння випадкові. Розділ 1. «Лис, чуєш? Ноги в руки і біжи сюди», – пролунав у слухавці стривожений голос Ігоря. «А що сталося?» – оживився Назар. Однією рукою він тримав слухавку, іншою пригладжував темне, наче вороняче крило, волосся, яке збилося в неслухняні хвилі, воліло до свободи. «Та штука, що ти днями приніс, це не просто манускрипт. Розкажу при зустрічі, поки триматиму його біля серця. І поспіши, той, у кого ти його спер, вже мені телефонував, погрожував». Від цих слів Назар напружився. Він поклав слухавку, вийняв сумку з шафи і почав швидко закидувати туди речі, тільки найнеобхідніше. Взагалі небезпека – це нормальна річ у його роботі. Вже 3 роки він полює за різними старожитностями і перепродає їх на чорному ринку. Зазвичай досить непомітно і акуратно, за що його й прозвали Лисом, а ще через прізвище Лисак. Та цього разу щось пішло не так. Назар змінив стару футболку на свіжу з шафи, накинув шкіряну куртку, поклав у внутрішню кишеню документи, згадав, як 2 дні тому вечеряв у шикарному маєтку місцевого бандита Влада Савчука на прізвисько Сич. «Чуєш, хлопче?» – майже просичав через дірку від переднього зуба чоловік, звідти прізвисько. «Ти мені дуже подобаєшся, прям во, хлопець!» Він виставив великий палець вгору. «Тож я тобі дещо покажу, бо довіряю тобі. Але ти нікому, зрозумів?» Він приклав масний палець до губ. Вже вечоріло, проте на вулиці ще досі стояла спека. На лобі Сича виступили крапельки поту. Він дивився на Назара каламутним поглядом і усміхався, очікував на відповідь. Назар кивнув. Тоді чоловік витер губи серветкою, встав, махнув рукою, як знак слідувати за ним, і, хитаючись, пішов у дім. Пройшовши довжелезний хол, вони потрапили до першої кімнати, яка їм трапилася дорогою. Судячи з усього, це був кабінет Сича. Чоловік підійшов до столу, дістав з шухляди пульт і натиснув якусь кнопку. Замить дерев'яна шафа з книгами, що стояла вздовж стіни справа, відсунулася, відкриваючи прохід до ще однієї кімнати. «Прям як у шпигунських фільмах», – схвалив Назар. І як тільки вони зайшли до потаємного приміщення, яскраве сліпуче світло ламп майже фізично вдарило в очі Назара. Він примружився, а коли нарешті зміг нормально бачити, то відкрив рота від здивування. Вздовж кожної стіни по периметру тягнулися шафи зі скляними дверцятами, за якими знаходилися різні старожитності – монети, статуетки, прикраси, коштовне каміння, картини, старі книги і ще багато різних речей, від яких розбігалися очі. «А це моя гордість», – промовив Сич, підводячи Назара, який ще досі не повернув собі здатність говорити, до однієї з шаф. Щоки бандита надулися і почервоніли від збудження. «Це манускрипт часів Аменхотепа III. Кажуть, що в ньому зашифрована карта до незлічених багатств стародавнього Єгипту», – пояснив він, бризкаючи слиною. На його обличчі блукала п'яна посмішка. «Найдорожчий експонат. Я за ним ганявся по всьому світі. Навіть довелося вбити кількох людей». Чоловік пирснув від сміху, побачивши переляканий погляд свого гостя. «Жарт. Або ні». Назар намагався приховати, наскільки свиток йому цікавий. Він шукав його вже кілька років. На чорному ринку йому пропонували за нього $1,5 мільйона. Тож зараз чоловік не зводив з манускрипту очей. А за півгодини він залишив на підлозі непритомного після удару по голові Сича і, пригнувшись та тримаючись руками за стіну, крадькома покинув резиденцію бандита. Назар припаркував авто у сусідньому дворі, вирішив бути обережним. Хоча навряд чи це допоможе, якщо Сич зі своїм спільником Жориком Круком на прізвисько Туман вже тут.
Туман славився своїми жорстокими способами вбивства і попередніх катувань тих, на кого йому вказував Сич. Туманом його називали за каламутні через дію різних речовин майже вицвілі очі, в яких не відображалися ніякі емоції. Він не відчував ні страху, ні жалю до будь-яких живих створінь. Подейкували, що в дитинстві він замучив не одну кішку за допомогою сірників та ножиць. Назар здригнувся від цих думок. Він підійшов ближче до двору і став за дерево. Дурниця, адже його все одно було добре видно. Визирнув на секунду. Червоне авто Ігоря стояло на місці. Значить, він має бути вдома. Трохи поодаль старе авто його сусідів. Ніяких машин більше не видно. Мало ймовірно, що Сич і Томан прийшли б сюди пішки. Назар швидко підійшов до будинку і притиснувся до стіни. Затамував подих. Тихо й обережно, постійно озираючись, наблизився до під'їзду. Тут буде найскладніше. Якщо бандити всередині, він опиниться у пастці. Він натиснув потрібну комбінацію і після характерного звуку потягнув двері на себе. Серце почало гупати сильніше. Чоловік стиснув спітнілими пальцями молоток, що сховав під шкіряною курткою, і пірнув у під'їзд. Піднявся в абсолютній темряві на другий поверх. Дістав ключ з кишені, щоб відчинити. Колись Ігор віддав йому запасний, на випадок нестандартної ситуації чи будь-якої загрози. Зараз був саме такий момент. Він помітив, що двері не замкнуті. Тонка смужка світла коливалася й ковзала по стіні. Серце закалатало сильніше. Кров запульсувала у скронях. Тікати чи зайти? Він завагався. Проте думки про друга в небезпеці і $1,5 мільйона штовхали вперед. «Це остання справа», – пообіцяв він собі. «Отримаю гроші, куплю невеличкий будиночок десь на березі океану і почну жити спокійним життям». Назар обережно зайшов. Бандитів чутно не було. Безшумно ступаючи, він підійшов до кабінету, відкрив двері і затамував подих від жаху. Йому заклало у вухах. На підлозі лежав Ігор зі встромленим ножем у грудях. Його скляний погляд був направлений прямісінько на Назара, який закляк в проході і перелякано витріщався на вже мертвого друга. Коліна підігнулися. Не дивлячись на свій рід діяльності, він ще ніколи не стикався зі смертю, тим більше близької людини. З Ігорем вони разом навчалися на історичному факультеті. В студентські роки той був худим, скромним хлопчиною в окулярах, який мало з ким спілкувався. Назар же тоді навпаки, любив університетські вечірки, приємне товариство, дівчат та алкоголь. Проте мало приділяв увагу навчанню. Як вони знайшли спільну мову, незрозуміло, та з того часу завжди трималися разом. Назар підійшов до Ігоря, присів навпочепки. Пульсу немає. Тіло ще тепле. Чоловік закрив долонею очі померлому. Потім встав і обійшов квартиру, щоб впевнитися, що бандити точно пішли. Коли він повернувся до Ігоря, то обшукав його кишені. Перевірив письмовий стіл, де лежали купа документів і фігурка серця під склом. Відкрив шухлядки. Манускрипта ніде не було. «Камон, друже», – прошепотів у відчаї. «Ти знав, що вони можуть прийти. Ти б обов'язково його сховав. Але куди?» Назар оглянув кімнату, зазирнув до шафи, підійняв килим з іншого боку від того, де лежав Ігор. «Може, в тебе десь є потаємний сейф?» – розмірковував чоловік. «Часу обмаль, треба вшиватися звідси. Невже ти його просто віддав?» Його темне хвилясте волосся прилипло до лоба. Чи то в кімнаті було так спекотно, чи він від нервів пітнів. Чоловік ще раз поглянув на пластикове серце на столі. Колись Ігорю його подарували за перемогу в Олімпіаді з біології. Принаймні, так він йому розповідав. І що береже цю неоковирну статуетку через пам'ять про школу. Невиразний спогад ворухнувся в голові у Назара. «Я триматиму його біля серця», – здається, так сказав йому Ігор по телефону. Очі Назара збуджено заблищали. Він взяв статуетку і почав крутити її у руках. Потім обережно зняв скло. Серце всередині випало і покотилося по килиму. «Ах ти ж зараза!» – вилаявся чоловік і замовк.
На підставці випинала червона кнопка, захована раніше пластиковим серцем. Не вагаючись, чоловік її натиснув і відразу почув тихе клацання. Він повернувся на звук. З боку столу виїхала тоненька дерев'яна дошка. Назар підійшов і потягнув її до себе. До неї були прикріплені вирівняний манускрипт і білий пухкий конверт. Назар швидко запхав їх у внутрішню кишеню куртки. Він через глянув на мертвого друга, який через нього постраждав. В його очах промайнув біль. «Пробач, друже», – тихо промовив і вийшов з квартири. Аудіокниги українською про кохання на каналі Аудіокниги українською книги Рада Лія. Розділ 2. Додому повертатися не можна. Він гнав авто порожніми нічними вулицями міста і розмірковував, що робити далі. Думки плуталися у нього в голові. Назар розумів, що його крадіжка матиме погані наслідки. Але щоб аж такі... Загинула невинна людина. $1,5 мільйона, звісно, велика сума, але не для Сича. Для нього це звичайний оборот за місяць. То що ж в тому манускрипті такого, що він готовий за нього, не роздумуючи, вбивати? Назар виїхав на набережну, зупинив машину. Тремтячими пальцями вийняв конверт і дістав з нього лист від Ігоря. «Лисе, якщо ти читаєш цей лист, значить мене вже немає в живих. Ти здогадався про серце. Скажи, тонко я придумав. Ті, хто мене вбили, навряд чи володіють таким гострим розумом, як в тебе, щоб здогадатися. Пишаюся тобою, друже». На цьому моменті очі Назара почало щипати від сліз, що підступали. Він відчув нудоту. Зусиллям волі чоловік змусив себе читати далі. «Цей манускрипт, що ти мені дав, ти навіть не уявляєш, який це скарб. Часу обмаль. Тому ти маєш просто зробити те, що я скажу. Перше – їдь до Єгипту. У Луксорі на тебе чекатиме наш з тобою спільний друг Арсен. Він передасть пакунок від мене. Що це буде, тут не напишу. На випадок, якщо цього листа все-таки знайдеш не ти. Та воно відкриє тобі дорогу до скарбів стародавнього Єгипту. І ще, друже, бережи манускрипт як зіницю ока. Він допоможе тобі у Малкаті порозумітися з місцевими. Малката – щось знайоме». Назар відклав листа на сидіння і наморщив лоба, намагаючись пригадати. «Ну і загадку ти мені, друже, задав». Все це було дивно і незрозуміло. Чоловік опустив бокове скло і підпалив сигарету. Глибоко затягнувся. У місті залишатися не можна. Ймовірно, зараз кожна собака мене шукає. Назар задумливо випустив в повітря кільця диму. Ігор сказав, треба їхати до Єгипту. Навіщо? Які такі скарби я там знайду? І що має передати Арсен? Карту? Купа запитань залишалися без відповідей. Однак Ігорю він довіряв. І раз йому все одно треба було їхати з міста, то чому б і не до Єгипту? Він викинув недопалок у вікно, завів двигун і поїхав, намагаючись згадати, де знаходиться загадкова Малката. Біля аеропорту міста Луксор на Назара вже чекало авто, яке для нього замовив Арсен. Привітний засмаглий таксист з вусами та білосніжною посмішкою миттю запхнув Назара разом з його речами в машину і рушив. Після довгого перельоту, більш як 8 годин з пересадками у Стамбулі й Каїрі, хотілося тільки одного – лягти на м'яке ліжко і дивитися у стелю. «Дуже швидко Самір довезе, дуже хороша дорога», – блиснув білими зубами таксист у дзеркало заднього виду. Назар збентежено поглянув на водія. Чоловік розмовляв з ним англійською, але з таким сильним акцентом, що важко було щось розібрати. «Ви перший раз Єгипет? Ви любите Єгипет, так? Я не знаю». Назар втомлено потер очі й поглянув у вікно. «Ніби непогано. Пальми гарні, травичка». Так», – закивав водій. «Чесно кажу, Луксор дуже гарне місто. Ви голодні? Арсен казав вас нагодувати». Назара дратувала поведінка таксиста. Дуже емоційна, занадто привітна, нав'язлива, і водночас йому подобалася щирість чоловіка. «Так, я б перекусив».
Дуже добре, зрадів водій і втупився очима на дорогу. Та що ж тут хорошого? Знизав плечима Назар, якого шлунок зводило судомами. Понад 8 годин голоду через свою дурну звичку не їсти в дорозі. Це його супроводжувало ще з дитинства. Згадалося, як вони з мамою їздили на море, і вона намагалася в поїзді впихнути в нього хоч щось. Та він просто фізично не міг їсти. Йому здавалося, що всі на нього дивляться, і що він зараз захлинеться і кусок застрягне в нього в горлі. А потім він помре, як колись зробила на його очах бабуся. Назар відігнав спогади і став уважно розглядати пальми, що стрімко проносилися у вікні. За 15 хвилин вони дісталися до міста. Таксист зупинив авто, і вони вийшли. «Тут недалеко, пане», – він показав слідувати за ним. Запер машину, Назар здивувався. Проте це все-таки була людина Арсена, тож турбуватися не було про що. Ще хвилин 10 вони ходили вузькими вулицями поміж 4-5-поверхових будівель брудного жовтуватого кольору. Зверху звисав одяг і постільна білизна. Вздовж вулиць люди продавали взуття, сонячні окуляри, побутові речі. Нарешті вони опинилися навпроти скляних дверей з написом зверху «Абуражді Рестронт», біля яких на них вже чекав Арсен, що було приємною несподіванкою для Назара. Вони познайомилися майже 8 років тому, як з Ігорем, в університеті, та останні 5 років не спілкувалися. Зараз перед ним стояв не підтягнутий смаглявий хлопець, яким пам'ятав його Назар, а помітно розповнілий, з першими ознаками облисіння, спітнілий чоловік у строкатій сорочці й білих штанях. Побачивши Назара, він широко посміхнувся і кинувся до нього. «Друже, нарешті!» Чоловік стиснув його в обіймах. «Мені Ігор казав, що ти приїдеш». «Так, ти повинен». Арсен здавив його своїми ручищами сильніше і прошепотів. «Ні слова про пакунок. Всюди можуть бути вуха». Потім він обійняв Назара за плечі і потягнув за собою всередину. Вони пройшли в широку залу, почасти заповнену людьми. Задоволені гості закладу уплітали їжу, весело перемовляючись. У приміщенні стояло легке гудіння з голосів. У Назара забурчало у шлунку. «Зараз, друже, все буде». Арсен махнув рукою, кличучи офіціанта. За 20 хвилин їм нарешті принесли замовлення. Назар офіційно зізнався, що ще ніколи не був таким голодним, як сьогодні. За мить їхній стіл повністю заставили тарілками з їжею. «Це все нам?» – підняв брову Назар. «Я пригощаю», – кивнув Арсен. «Залишити гостя голодним не по-нашому». «Та тут футбольну команду нагодувати можна». В Назара розбіглися очі. «З чого радиш почати?» «З цього». Арсен підсунув до нього маленьку керамічну тарілочку. Тахіні. Густа, блідо-бежева паста пахла горіхами й лимоном. Назар вмочив шматок теплого арабського хліба в шовковисту масу, і тонкий, гіркувато-солодкий смак розлився в нього по язику. «Смачно», – кивнув Назар. «А то що?» «Шпинатний соус. Спробуй. Просто тане в роті. А ще й смажена квасоля, салат та рис». В той час, як Назар зацікавлено куштував кожну страву, Арсен схилився до нього й непомітно поклав йому пакунок у кишеню. «Послухай», – прошепотів йому на вухо, – «згорток у тебе. Активувати його треба в ногах Бога. Прочитати манускрипт не забудь. Він дасть тобі можливість говорити древньоєгипетською мовою». «Що?» – здивувався Назар. «А нащо мені говорити древньоєгипетською? Пробач. На деталі немає часу. Вони вже дістали Ігоря. Ти знаєш про це?» Назар кивнув. «Тобі потрібно до руїн Малкати. Потім знайди там ноги Бога та приклади те, що в пакунку. Прочитай манускрипт і зможеш розмовляти, як вони. Що буде далі, я не знаю. Але ж ніхто нічого насправді не знає». Назар здивовано слухав ці пояснення. «Я маю йти», – промовив Арсен. В його голосі відчувалася тривога. «Я зробив для тебе все, що міг. І не ображайся, але тільки тому, що Ігор попросив. Все, що я знаю, що це минуле за часів Аменхотепа III. Ймовірно, подорож у часі». Назар видав здивований смішок. «Серйозно? Ігор загинув через дурні вигадки про подорожі в часі?»
Арсен підняв руки долонями вперед і знизав плечима. Я сказав те, що знав. Не ображайся, брате, але більше до мене не звертайся. В мене 4 дітей. Я не хочу проблем. Пам'ять Ігоря я вшанував. На цьому все. Арсен встав з-за столу і, не озираючись, вийшов з ресторану. Назар здивовано дивився йому вслід. Купа думок роїлися в нього в голові. Про подорож у часі то, звичайно, дурниці, думав він. Можливо, там заховані скарби, щось з того, що клали при похованні разом з фараоном. Бо ж не дарма йдеться про ноги Бога. А фараон був наступником, ставлеником Бога, по віруваннях людей того часу. Він доїв усе, що подали на стіл. Коли закінчив, в приміщенні вже не було нікого, крім персоналу. Малката весь час крутилося в голові. Назар раптом згадав, про що мова. В університеті їм розповідали про палацовий комплекс Аменхотепа III у Фівах. Туди входили резиденція фараона з безліччю кімнат і залів, тронна зала, де Аменхотеп приймав послів та священників, внутрішні дворики з садами та водоймами, приватні покої фараона і цариці, господарчі приміщення, храм бога Амона, а також житлові квартали, прислуги та чиновників. Таке собі місто в місті, подумав Назар. Теоретично, десь там, звичайно, може бути статуя з ногами Бога, куди я прикладу пакунок. Та наскільки я пам'ятаю, споруди того часу будували з глиняної цегли, а не з каменю. Навряд чи там щось залишилося, окрім фундаменту. Назар насупився, встав з-за столу і вийшов з закладу. Біля входу на нього чекав той самий таксист, який привіз його сюди. Пан, таксі потрібно? Куди їдемо?» «Давай у готель. Так, щоб нормальний і неподалік». Назар сів у машину. «Дуже добре», – вигукнув щасливий таксист і рушив. «Готель Карнак. Там працює мій племінник. Не пожалкувати. Скажи», – запитав Назар. «А чи знаєш ти, як мені потрапити на західний берег Нілу?» «О, пан хоче навідати долину царів?» «Можна і так сказати. Я все організувати». Тримаючи кермо однією рукою, він дістав телефон іншою і когось набрав. Всю дорогу чоловік з кимось емоційно сперечався, час від часу прибираючи руку з керма і розмахуючи нею в повітрі. Нарешті зупинив авто біля готелю і поклав слухавку. «Завтра о 5 ранку чекаю вас тут. Попливемо на моторному човні. І ще, Самір, скажи, я зможу орендувати вантажівку чи якесь авто на західному березі?» «Навіщо авто? Самір буде вас всюди возити». «Ні, мені потрібна машина. Далі я поїду сам». Таксист уважно поглянув на нього у дзеркало заднього виду. «Як скажете, Самір все влаштує». Назар кивнув і вийшов з машини. Вподобайте це відео, підпишіться на канал та залиште коментар. Цим ви підтримуєте можливість подальшого створення авторського україномовного контенту. Розділ 3. На рецепції його зустрів чоловік, який був майже точною копією Саміра, тільки молодший і більш вічливий. «Карім», – представився він і потиснув руку Назара. «Я проведу вас до кімнати». Коли вони піднялися на другий поверх, Карім віддав ключі від номера і зник, залишивши Назара самого. Чоловік відкрив двері, зайшов і закрився зсередини, увімкнув світло. Двоспальне ліжко, кондиціонер, телевізор. Доволі затишно, наскільки може бути за $30 на добу. Портьєри не закриті. Він вийшов на балкон, роззирнувся. Внизу розташовувалися кілька басейнів, освітлених ліхтарями, сади і пальми. Небо густо застилали зірки. Він глибоко вдихнув і повернувся до кімнати. Нарешті до справи. Що там у нас? Назар вийняв невеличкий пакунок розміром з долоню. Розмотав кілька шарів білої тканини. Всередині лежала нефритова фігурка жука-скарабея. Зеленкуватий камінь був вкритий дрібними тріщинами від часу. Складені крильця жука щільно прилягали одне до одного, а лапки витягнулися. Скарабей мав вставки з золота по краях та ієрогліфи на задній частині амулета. «Що ми маємо?» – промовив Назар і затиснув фігурку у руці.
священну статуетку, яку я маю прикласти до ніг Бога в Малкаті, і древній манускрипт, який треба прочитати там же. Ще якийсь час він вертів у руках синьо-зеленого жука, аж поки не заснув. Прокинувся він зранку від неясного шуму. Чоловік сів у ліжко й прислухався. Двері обережно намагалися відкрити. Добре, що Назар вчора замкнувся зсередини і залишив ключі у дверях. Він швидко вскочив на ноги, одягнув куртку, засунув скарабеєю манускрипт у внутрішню кишеню, вискочив на балкон. Вниз вели залізні східці. Коли Назар почав спускатися, він почув щось схоже на постріл і далі шум у кімнаті. Чоловік пришвидшив крок, поглянув на годинник, майже 5. І якщо Саміра ще немає на місці, то йому кінець. Нарешті зіскочив на землю, озирнувся. Слідом за ним спускався неповороткий Боров Туман, людина Сича, якого, ясна річ, послали, щоб забрати манускрипт і вбити Назара. «Стій, падла!» – пролунав зверху хриплий голос. Назар помчав до виходу з готелю, вибіг за паркан. Легені горіли, в нього залишалися лічені секунди. Позаду лунали кроки бандита. На щастя, авто Саміра вже чекало на нього. Назар заскочив всередину. «Їдь швидко!» – сказав він. Таксист здивовано поглянув на нього. «Плачу подвійну ціну!» – у відчаї вигукнув чоловік. Очі Саміра загорілися, і машина моментально зрушила з місця. Якраз вчасно. Саме в цей момент на дорогу вибігли Туман і ще 2 бандита Сича. Назар видихнув з полегшенням і відкинувся назад. Його лоб покрився крапельками поту. «До причалу, пан!» – уточнив Самір. «Так, і то якнайшвидше». Усю дорогу Назар розмірковував над тим, що сталося. Вочевидь, скарб у Малкаті має бути грандіозним, якщо мене так швидко знайшли і продовжують переслідувати. Перша задача – знайти його, друга, не менш важлива – вивезти скарб з Єгипту, ну і задача номер 3 – вижити. Чоловік усміхнувся. Він вже трохи заспокоївся. Серце перестало вистрибувати з грудей. За 15 хвилин вони під'їхали до причалу. «Дуже рано, пане», – повернувся до нього Самір. «Пароми ще не працюють, а особистий моторний човен буде коштувати $50. Очі чоловіка забігали. «Вирішив мене надурити?» – Назар насупився. «Це вартує $13, не більше». «Ні, пан, що ви? Я заплачу 100, якщо ніхто не дізнається про те, що я тут був. І ще 200 за позашляховик, який ти мені дістанеш. Ну і ще 100, якщо чекатимеш на мене тут, коли я повернуся. По руках?» Очі Саміра загорілися, на обличчі з'явилася посмішка. «Буде зроблено, пане». За кілька хвилин Назар вже був у човні. Ще 2 єгиптянина сиділи поруч. Один керував, інший дивився на воду. Назар поглянув туди, звідки вони щойно відпливли. Берег швидко віддалявся. На секунду йому здалося, що там бігають і метушаться люди. Стало тривожно. Невже мене вже знайшли? Так скоро? Він був попереду бандитів, але лише на 1 крок. Пройшло не більше 10 хвилин, коли Назар ступив на берег. Перед ним простяглися невеликі селища, пальми та вузькі дороги, що губилися між будинками. На горизонті, високо над землею, здіймалися світло-бежеві, кам'янисті, сухі гори, не вкриті зеленню. Пустельна краса. Вони біліли під вранішнім сонцем, нагадуючи про таємниці, поховані в надрах пустелі. Біля причалу на нього чекали ще 2 єгиптянина. Вони вручили йому ключі від позашляховика «Джип Компас», взяли гроші і відійшли вбік, про щось перемовляючись і тицяючи в нього пальцями. Щоб не наражатися на небезпеку, поза як в кишені у нього лежали ще декілька тисяч $, він швидко сів в машину і поїхав. Попередньо Назар зробив кілька знімків з Google-карти, тож уявлення, куди треба їхати, в нього було. Дорога спочатку повела його через сільськогосподарські поля, де росли пальми, бананові дерева й інші культури, які він не встиг розгледіти. Далі місцевість змінилася на більш пустельну. Асфальтована дорога стала менш чіткою і врешті перетворилася на піщану стежку. Назар зупинив машину і вийшов. Навколо тиша пустелі, і вітер заспокійливо шелестів піском.
Перед ним величні руїни, огороджені позначками, що тут ведуться археологічні розкопки і вхід на територію заборонений. Він поглянув на годинник – 5:30. Раніше 7-8 тут нікого не буде, тож він має час зробити те, заради чого приїхав. Озираючись, він зайшов на територію розкопок. Попереду залишки палацу Аменхотепа III, розкидані на великій площі стіни, колони, внутрішні двори. «Де ж шукати тепер ті ноги Бога?» – задумався Назар. Він дістав з кишені скарабея, почав уважно роздивлятися, ніяких підказок. Потім ще раз оглянув територію. Збереглося мало що – руїни палацу. З університету він пам'ятав, що за Аменхотепа III будували в більшості з глиняної цегли, а не з каменю. Тому споруди того часу піддавалися руйнуванням найбільше. Він підійшов ближче. Залишки фундаменту й стіни, яка стирчала з піску. Назар пригледівся. Стіна була покрита зображенням риб, птахів, геометричних фігур і ніяких ознак ніг Бога. Обійшов з іншого боку те ж саме. Струсив кросівки, в які набився пісок. Часу залишалося обмаль. Чоловік був впевнений, що Туман з 2 своїми спільниками вже їдуть сюди. Пальці рук спітніли. На схід від палацу має бути викопане озеро. Інтуїція йому підказувала, що там також ніяких ніг Бога бути не може. «Думай, лисе, думай», – прошепотів він. «Недарма Ігор вірив в тебе. Згадуй». Назар насупився, та за мить зморшки на його обличчі розгладилися. Йому в голову прийшла ідея. Чоловік рушив вперед. Ноги Бога можуть бути зображені в храмі Бога. А якому Богу поклонявся Аменхотеп III? Правильно, Назаре, Амону. Він розмовляв сам з собою, посміхаючись і біжучи вперед, наскільки це було можливо по піску. Нарешті Назар став перед руїнами храму Амона і розчаровано розвів руками. Ну як так? Перед ним розкинулися залишки фундаменту і фрагменти стін з цегли менше метра заввишки. Від відчаю він підкинув носком кросівок пісок. Ну і що тепер робити? Де шукати ноги того Бога? Лише з одного краю стіна була трішки вищою, може з метр заввишки. Він підійшов ближче, пригледівся уважно й охнув. Чи це везіння, чи доля, але перед ним і справді був намальований фрагмент ноги, точніше стопи, більше не збереглося. На місці великого пальця було ледь помітне заглиблення. Чоловік дістав з кишені скарабея, намагаючись зрозуміти, чи підходить він до цього заглиблення. Його пальці тремтіли. Він ніяк не міг потрапити в отвір. Довелося перевернути жука і спробувати ще раз. Цього разу Назар почув легеньке клацання. Талісман зник в отворі. Однак наступної миті з'явився знову. Чоловік відчув тепло, що йшло від стіни. Воно ставало все сильніше і відчутніше. За кілька секунд утворився вихор навкруги уцілілого шматка стіни. Він збільшувався, поки не сягнув зросту й комплекції Назара. Піт виступив на лобі чоловіка. Вітер розвівав хвилями його волосся. З отвору йшов незрозумілий звук, схожий на шум неналаштованого радіо. Назар простягнув руку вперед, торкнувся вихору. На дотик це було схоже на хвилі теплого молока, які обтікають, огортають палець. Його увагу відвернули гучні викрики позаду. Він озирнувся і побачив, як 3 бандитів вискакують зі свого позашляховика. Туман щось голосно кричав йому і провів пальцем по шиї, вочевидь погрожував. «Зараз або ніколи», – подумав Назар. Він дістав манускрипт і спробував прочитати. Однак древньої єгипетської мови він не знав. Відчай охопив його. Раптом символи на папірусі зрушили з місця. Вони переміщалися і змінювалися, аж поки він не зміг чітко розгледіти написане. «Той, хто читає ці рядки, нехай залишить мову свого народу і віднині розмовляє мовою богів, в ім'я безсмертя і пам'яті предків. Відкрий ворота часу, щоб дух мандрівника пройшов шляхом забутих богів». Далі літери зблиснули й зникли. Назар тримав у руках порожній аркуш папірусу. Він швидко вийняв скарабея з отвору і скочив уперед у вихор, який ще не встиг зникнути.
«Ах ти ж, сука!» – пролунало позаду. «Тобі кінець, лисе, чуєш? Тобі не жити!» Йому здавалося, що вже цілу вічність його крутить, перевертає у всі боки, ламає. Він відчув, як впав на щось тверде і тепле. Нарешті вертіння припинилося, нудило, боліла голова. Він просто лежав і не рухався. Його ще не ріжуть на частини й не вбивають. Значить, туман десь далеко. Як таке може бути? Назар повільно відкрив очі. Зверху сліпило сонце. Він хотів роззирнутися, як почув жіночий голос. «Хто ти такий? І що ти робиш в Малкаті? Якщо стражники фараона побачать тебе, то стратять».